В ефірі новини на каналі ЮА Волинь. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. У випуску розповімо про звернення жителів села Струмівка до Луцької міської ради через діяльність заводу «Технологія Базальту». Розкажемо про проблеми з електропостачанням у селі Прилуцьке та покажемо лісову пасіку у Замлинському лісництві. Вміст фенолу і формальдегіду в повітрі у східній частині Луцька від вулиці Рівненської до Карбишева перевищує допустимі норми у 2-3 рази. Про це на постійній комісії з питань екології Луцької міської ради розповіла виконувачка обов'язків начальника відділу Оксана Тарабанюк. За її словами, показники забруднення повітря шкідливими сполуками зросли за останні 5 років. Однією із основних причин Оксана Тарабанюк називає результат діяльності заводу з виготовлення мінеральної вати ТЗОВ «Технологія Базальту», що розташований у селі Струмівка. Сьогодні до Луцької міської ради прийшли жителі села Струмівка. У зверненні до членів постійної комісії з питань екології вони просять вирішити проблему забруднення повітря від виробництва мінеральної вати заводом «Технологія Базальта». Будемо вимагати припинення діяльності заводу або переходу його на безформальдегідне виробництво. Працюю в районі Північного ринку, то там час від часу його теж чути. Тобто запах знайомий, я раніше не знав, що це таке, зараз знаю. Ну, не тільки там в межах там заводу, да, тобто воно і до Лучиська доходить цей запах, не тільки запах, а сама та отрува формальдегіди. Вот. І я як ініціатор акції від вулиці Рівненської, будинка 127-125, Теремницька вулиця, написали звернення міську раду, щоб помогли нам зреагувати, ну, що нам робити з цією проблемою. Ми все рівно зупинимо цей завод. Любими путями ми його зупинимо. Чи це буде правові, чи це буде неправові. У нас просто другого виходу немає. Або вони втравлять нас, або ми їх зупинимо. Звернення ініціативної групи мешканців села Струмівка і вулиць Теремнівська та Рівненська в Луцьку члени комісії розглянули і заслухали скарги людей. В минулому році почав працювати в літній період завод Мінвати. У мене, починаючи з вересня місяця, кінець вересня, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, у мене є повністю всі документи про те, що мої діти лежали масово в лікарні. Більше того, в нас збільшені лімфатичні вузли, що те, що викиди є формальдегіду вверх, те, що мої діти цим дихали. Ці кадри ми зняли на початку травня. Люди зібралися біля заводу, аби поговорити з керівництвом. Це не перша спроба з'ясувати, на яких підставах підприємство працює без дозволу, розповів Суспільному місцевий житель Олег Чирук. Наявність токсичних викидів у повітря підтвердив начальник управління Держпродспоживслужби Назар Орел. За його словами, перевищення допустимих норм викидів фіксували під час замірів із серпня по жовтень минулого року. Якщо ми говоримо за особливості, характеристики виробничого процесу зазначеного підприємства, то відповідно до чинного на сьогоднішній день законодавства України розмір санітарно-захисної зони складає 300 метрів зазначеного підприємства. Насправді ж, найближча житлова забудова до заводу знаходиться на відстані 85 метрів. Було перевищення за такою речовиною, як фенол. Нормативний показник по фенолу складає 0,01. То ми отримали 0,023. Виконувачка обов'язків начальника відділу екології Луцької міської ради Оксана Тарабанюк додала, що концентрація фенолу і формальдегіду в повітрі зросла і в Луцьку. Перевищення є по всьому місту, але, власне, на цьому п'ятому посту зустрічається 41 випадок на протязі року, минулого року, на Шопе на 26 і 11 на Кунякіна. Тобто ми бачимо, що це дійсно це місце, де є найбільша концентрація. Те, що міські жителі зазнають впливу, це однозначно показники це засвідчують. За словами головного інспектора обласного управління Держпраці Валентини Воробей, керівництво підприємства визнає, що їхнє виробництво шкідливе. Своїм же ж працівникам вони надають пільги компенсації. Це пільгове пенсійне забезпечення, коли працівник іде на 5 років раніше, додаткову відпустку, доплату, молоко. Представники заводу на засідання постійної комісії не прийшли. Надіслали пояснення. В ньому підтверджують те, що нині працюють в тестовому режимі і без необхідних дозволів. Забруднення повітря заперечують. Голова комісії Андрій Козюра вніс пропозиції щодо вирішення питання рекомендувати Держпродспоживслужбу
службі регулярно проводити заміри біля заводу. Держохоронпраці провести позапланову перевірку дотримання трудового законодавства на заводі, прокуратурі і поліції рекомендували у випадку наявності складу злочину порушити кримінальні справи. Члени комісії підтримали проект рішення. Прошу голосувати, хто за. Всі за, рішення прийнято. До журналістів Суспільного звернулися мешканці села Прилуцьке Ківерцівського району. Зі слів Оксани Ярецької, упродовж року у них 3-4 рази на місяць зникає електропостачання. Деталі у відео. Оксана Ярецька каже, востаннє перебій із постачання електроенергії стався цього тижня у понеділок. Електрики не було із 12 до 21.20 у майже 20 квартирах і будинках на вулиці Івана Богуна у Прилуцькому Ківерцівського району. Зі слів жінки, 4 рази дзвонили на гарячу лінію обленерго і в Ківерцівську філію. Позвонили раз, позвонили другий раз. Я і сусідка дзвонила неодноразово. Була відмовка, то буде спочатку 8 годині вечора світло, потім включили, сказали, що перезвонили, що буде не раніше 10 години вечора. Пояснень ніяких не дали. Вони аварійна ситуація, кажуть. За один травень місяць, мабуть, вже разів 3 чи 4 пропадало світло, а так, що місяця нема такого тижня, щоб у нас не пропадало світло. Наталія Сівоха, яка теж живе на вулиці Івана Богуна, розповідає про перебої з електропостачанням 20 травня. Особисто я дзвонила понеділок 2 рази. Ми пострадали, пару хат йдуть, і в нас Наверно, там просто несправності дуже йдуть такі. Чи стара якась у них там система, чи що. Їх треба просто щось там поміняти, і вони, певно, цього не роблять. Оксана Павлюк, яка теж живе на вулиці Івана Богуна, каже, побоюється, що через відімкнення електрики згорять побутові прилади. Після Пасхи десь за декілька днів виключалося, то полетів тюнер. Я занесла, да, вони сказали, що це від світла, заплатили, поставили нам нового, а до того в нас телевізор був, то так само полетів. Я до них телефоную, вони мені, мало того, що туди додзвонитися неможливо. Якщо ви вже хтось додзвонився і залишив там заявку, вона кидає і каже, вже заявка вже від вас є, від вашої вулиці, вибачте, чекайте. Того дня у Ківерцівському районі були аварії, тому людям довелося чекати. Оперативно-виїзну бригаду розповів заступник директора із технічних питань ПрАТ «Волиньобленерго» Володимир Перчук. 20 числа було вимкнення, причиною якого були гілки, які ростуть від дерев, які ростуть безпосередньо практично біля самої лінії електропередач. Це Івана Богуна 8А, де власник не дає нам чистити лінію електропередач. Відповідно, при вітрі гілки створюють режим короткого замикання і лінія відключається. Прилуцький сільський голова Валентин Арчибасов каже, що мешканка вулиці Івана Богуна Оксана Ярецька зверталася в усній формі у сільраду із проблемою. Як вжити заходи, якщо немає письмового підтвердження? Не вказано, де саме є перешкода при постачанні електроенергії. Те, що в когось на подвір'ї росте і воно заважає, ну ніхто не звертався. Якщо не розчистити лінії від гілок дерев, відключення можливе й надалі, каже Володимир Перчук. Мешканці Прилуцького, з якими спілкувалися журналісти Суспільного, кажуть, при черговому відімкненні електропостачання дзвонитимуть на гарячу лінію обленерго усім селом. Правоохоронці розшукують двох жінок, які намагалися пограбувати хату у селі Крухиничі Локачинського району. Про це Суспільному розповів речник Нацполіції області Віктор Гомоль. Нагадаємо, днями у мережу потрапило відео, на якому невідомі жінки намагаються підібрати ключі до чужого помешкання. За автором відео познайомилися наші кореспонденти. Детальніше про спробу пограбування – далі. Ось це відео я зняв вівторок 21 травня. 25-річний Михайло Макарук показує ролик на телефоні. Ці кадри, розповідає чоловік, зафільмував по обіді. На обійстя прийшли дві невідомі жінки та почали нишпорити на подвір'ї. Ключа немає вже. Зараз підходять до дверей відкривати. Не підійшов ключ. Бачивши, що все під контролем, то я хотів зазняти все, щоб було видно, як саме то все відбувається, як вони працюють.
Чоловік розповідає, побачивши того дня чужинців на подвір'ї, одразу зачинив двері у хаті. Сам взявся знімати усе, що відбувалося на подвір'ї. 78-літня Віра Романюк, бабуся чоловіка, у той момент поралася у літній кухні. І тут так прикрадаються, наглядають. А я кажу, гей, хто що там? Я глядь, нема, ну нема, то нема. Я корову додоїла, все як має бути, прийшла в кухню, в баньку молоко сиджу, а вони тим часом за кухнею отут були, сховалися. Кажу, ах, іти його качалку. Кажу, щоб я могла ходити, я б, кажу, взяла палку. На подвір'ї, розповідає Михайло, чужинки були 5 хвилин, нічого не вкравши, пішли до інших хат. 77-річна Тамара Вегринська живе по сусідству. Про чужинців у селі, каже, знала. Мама його подзвонила в обідву, я пішла кочаткам давати хліб. Я бігом з ляскою сюди, а вони стоять. Кажу, чого ви тарабаните? А може маєте горіхи чи пір'я? Кажу, я нічого не маю, ідіть звідси, щоб я вас не бачила. Вони забрались, пішли. Того дня жінки навідалися більш як у 10 обість, розповідає сільський голова Руслан Познякевич. Каже, вкрасти щось у селі жінки не змогли. Я собі так думаю, що заїжджі, хто ж тут свої ходять. Ці свої знають один людини одного. У нас стоять відеокамери в селі, минулому році ми встановили. На в'їзді в Лукачі перехрестя, і тут от біля сільської ради на перехресті. Відео з камер спостереження тепер вивчатимуть правоохоронці, каже речник Нацполіції області Віктор Гомоль. Розповідає, напередодні слідчі опитали свідків спроби крадіжки. Жінок розшукують. Наразі поліція встановлює особи жінок, дії яких зафіксовані на відео. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до волинян, яким відома будь-яка інформація стосовно вказаних осіб, невідкладно повідомити до поліції за номером телефону служби 102. П'яний чоловік, якого патрульні інспектори привезли додому, після цього жбурнув камінь у поліцейську машину. Речниця патрульних Ольга Бузулук розповіла, що він поводився агресивно, лаявся та не орієнтувався у часі й просторі. Побачили, що справді якісь неадекватний, вирішили проявити поліцейське піклування, привезли додому, передали батькові, проявили це піклування, провели профілактичну бесіду. І вже потім, коли сіли в автомобіль, почали здавати заднім ходом, цей хлопець взяв камінь і пожбурив по службовому автомобілі. Був затриманий, викликали вже слідчу оперативну групу і склали 2 протоколи – за злісну непокору поліцейським і за дрібне хуліганство. У Луцьку у центрі міста по вулиці Грушевського вирішили збудувати гаражний кооператив, розповідає лучанин Володимир Стефановський. Територію під будівництво просять виділити в міській раді. Це місце, де нині стоять металеві конструкції з 70-х років. Ситуацію вивчали на земельній комісії міської ради. З місця події Вадим Панафідін. На цих кадрах гаражний кооператив «Ветеран Грушевського 23Б». Один із його учасників показує нам територію. Ні імені, ні прізвища чоловік не називає. Показати, що зберігає у власному гаражі, відмовляється. На відео видно, що окремі металеві конструкції оброслі зіллям і тривалий час не використовувалися. Територія огороджена парканом, ворота під замком. Інтереси кооперативу на засіданні комісії представляв юрист Віталій Олійник. Ці гаражі були надані ще рішенням, дозвіл на їх встановлення було ще рішенням міської ради при Радянському Союзі 70-х років. На порядок, який був передбачений на той час, було надано рішення міської ради на право на встановлення тимчасово цих гаражів. В порядку, яке було на той час теж чинне, людям було виділено земельні ділянки, постійне користування, про що свідчить наявні акти. Метою діяльності була одна – узаконити, взяти в оренду цю ділянку з метою сплати податку за користування цієї ділянки, оскільки ми не можемо, вони кооператив не може платити, оскільки немає підстав. Не визначена остаточно їх площа. І немає так званої грошової оцінки земельної ділянки. Віталій Олійник говорить, що звернулися в міську раду з проханням надати дозвіл на розробку проекту землеустрою для відведення ділянки для будівництва та обслуговування гаражів із блоків. На розгляд комісії винесли проект рішення про відмову у дозволі. Давайте будемо чесними і відвертими. Що
половині гаражах вони фактично не використовуються належним чином. Вони знаходяться як складські приміщення, те, що не потрібне, то там ховаються все. Сьогодні членами кооперативу «Ветеран Грушевського 23Б», розповів під час засідання комісії голова Володимир Стефановський, є власники 16 гаражів, з яких дві металеві конструкції знаходяться за огорожею. Члени засідання більшістю голосів рекомендували депутатам міської ради на сесійному засіданні ухвалити проект рішення про відмову у наданні дозволу на документацію для подальшого будівництва гаражів. Більше сотні вуликів є в Замлинському лісництві Любомського району. Днями там збиратимуть перший мед, розповів пасічник Микола Лобко. Каже, лісовий мед чистий і цілющий. Аби сезон вдався, нині треба втримати рій. Більше про лісову пасіку знає Наталія Морозюк. Прошу здоров'я для своїх бджілок і для себе, щоб хороший день сьогодні був, дав Бозі нам попрацювати. 22 роки, так розпочинає свій робочий день пасічник Замлинського лісництва Микола Лобко. Розповідає, помічником пасічника тут почав працювати одразу після школи. Вдома вулики мали його дід і прадід. Каже, нині головне втримати рій, інакше рік не вдасться. Зараз основне стримати руїння пчіл. Тоді ділиться сім'я на двоє, на дві сім'ї, на три, може й на п'ять поділитись. Тоді втрачається сила і втрачається так само медозбір. Перший лісовий мед, зі слів пасічника, збиратимуть за декілька днів. Сезон медозбору триває до середини серпня. Про лісовий мед бджоляр розповідає таке. Тут найцінніший мед, того, що збирається дуже з багатьох рослин одночасно. Не то, що одна там квітує ріпак, наприклад, чи соняшник 100 гектарів, і все, однотонний мед. А тут яка одночасно, от, наприклад, зараз буде квітувати круха, малина, там, ще багато вужина, багато різного. І тоді він насичений. І запах, і вкус його насиченіший. На території Замлинського лісництва, площа якого 6700 гектарів, є три пасіки, де стоїть 124 вулики. Їх обслуговує один пасічник і його помічник, розповідає директор державного підприємства «Любомльське лісове господарство» Володимир Туревич. Умови Замлинського лісництва найбільш сприятливі для бджільництва, тому що тут є дуже великий різновид медоносних рослин. Крім того, тут протікає річка посеред лісу, а вздовж річки росте різнотрав'я. Перший мед майовий в основному йде з лісового різнотрав'я. Цей мед, він, як правило, цілий рік не засахаряється, тобто він цілий рік у рідкому вигляді. І він має дуже корисні властивості. Торік на цих пасіках зібрали 700 кілограмів меду. За сприятливих погодних умов урожай був більше тони, каже Володимир Туревич. Ми мед реалізовуємо як місцевому населенню, так і для закладів громадського харчування лісогосподарських підприємств. До укусів бджіл вже звик, розповідає пасічник Микола Лобко. Попри те, каже, про захист від комах дбає щодня. Лісові пасіки нині розширювати не планують, а от ремонтувати вулики будуть, говорить бджоляр. Каже, нині улюбленій справі навчає сина. На цьому завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу. На все добре.